У Рівненській обласній бібліотеці для молоді відбувся захід спілкування учнів із місцевою письменницею Іриною Баковецькою. Обговорили соціально важливі теми, які нерідко замовчуються. В її творчості піднімаються такі серйозні проблеми, про які мало хто хоче говорити. Так, це і наркоманія, це і інші проблеми. Ось тому, мені здається, для молоді це актуально завжди і поспілкуватися із автором, якого ти, можливо, бачиш тільки по телебаченню, це завжди щось нове, так? Це завжди для себе щось таке нове відкриваєш. Нерідко через теми, які висвітлює письменниця Ірина Баковецька, спалахують скандали. Адже вона піднімає такі питання, яких інколи соромляться, а часом і бояться. Письменниця впевнена, саме через необізнаність молодь і псує своє життя. Такі речі, як безпосередньо висвітлюється в книзі, моїй книзі «Турчки» або «Грант на контрабанду», про сучасну наркоманію хімічну, вона повинна, ця тема, мати резонанс і говорити, проговорюватися, тому що сьогодні в соціальних мережах дедалі більше ми спостерігаємо випадків, коли молодь займається не тим, чим потрібно. Навіть попри скандали, Ірина і надалі розкриває тихі теми. У книзі «Торчки» або «Грант на контрабанду» в основі сюжетної лінії тема впливу наркотичних засобів. А ось у книзі «Пластилін» письменниця висвітлила те, як герой детективу знаходить себе та приймає. Коли я читаю такі речі про якийсь негативний вплив моїх земляків, я ще більше самостверджуюся в думці про те, що мої тексти, вони є дійсно актуальними і попри критику, попри якісь такі скандальні аспекти розмови, я буду піднімати ці питання і буду про них говорити. Учні мали змогу почути історії творчого шляху письменниці, її рок етноспіви та посил, який намагалась передати Ірина через наповнення своїх книг. Мені було дуже цікаво, так як я ходжу в музичну школу, а вона виконує свої вірші ще й на музику положила. Мені було дуже цікаво слухати. Взагалі твори дуже мене зачепили, я б прочитала б. Така тема зараз є актуальною, про неї потрібно говорити, щоб просто інші не зациклювались на цьому і просто знали про це. Подібні заходи у обласній бібліотеці для молоді проводять регулярно, адже живе спілкування із письменниками незамінне. Дарія Солодовник, Дмитро Сидор, випуск новин.